Знайомих попрощалися з загиблим прикордонником Олександром Другаєм, а в Ямполі – з полеглим танкістом Миколою Обревком. Сумські рятувальники показали техніку для безпечного розмінування. На стадіоні «Ювілейний» у Сумах відбувся футбольний матч сумської «Вікторії» та запорізького «Металургу». Упродовж неділі 6 серпня, а також вночі та зранку понеділка 7 серпня російські війська понад 20 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 159 вибухів. Середину Буцьку громаду російські війська обстріляли з мінометів та артилерії. Зафіксовано 20 вибухів. Внаслідок обстрілу пошкоджено господарчу будівлю, паркан та мопед. Мінометного та артилерійського обстрілів зазнали Краснопільська і Білопільська громади. 34 вибухи зафіксовано в Краснопільській і 17 вибухів в Білопільській. Шалигінську та Хотінську громади ворожі війська обстрілювали з мінометів, Новослобідську – з мінометів та гранатометів. Есменська громада зазнала артилерійського, мінометного та кулеметного обстрілів. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та травмованих людей немає. У Сумах в останню путь провели загиблого сержанта Олександра Другая. Біля Свято-Георгіївського храму зібрались рідні, друзі та знайомі загиблого військовослужбовця. Попрощатися з Олександром Другаєм прийшла Валентина Петухова. Дуже хороший хлопець був, дуже відзивчивий. Ну, немає поганих слів, тільки добрі. Жалко дуже, що такі гибнуть хлопці. Віддати шану товаришу і колишньому колезі прийшли співробітники Сумського НВО. Працював він у нас помічником машиніста тепловоза. Хороший товариш був, завжди можна було положитися на нього, завжди мог виручити, підставити плече допомоги. Царство Небесне йому, як кажуть, Господь приймає найкращих, але дуже тяжко з ними розставатися. І в наших серцях він останеться такий парняга, веселий, задорний, дуже позитивний, дуже, розумієте як. І ми всі його любили, поважали. Він був нормальний мужик, нормальний пацан. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас. І на віки. За інформацією речника Сумського прикордонного загону Романа Ткача, Олександр Другай служив за контрактом з 2015 року, був прикордонником. Його життя обірвалось 1 серпня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Де всі святі Господи, і праведники сяють, як світила. Після відспівування загиблого військовослужбовця поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. До свого 47-річчя він не дожив місяць. Ірина Касьяненко, Сергій Шаповалов, Суспільне, новини Суми. В Ямполі прощались з 32-річним танкістом Миколою Обревком, що героїчно загинув на Донеччині. Побратим Миколи Вадим Завадський розповідає, що 1 серпня їх екіпаж штурмував ворожі позиції і потрапив під обстріл. Служив разом з Миколою. В одному екіпажі він був механіком, я наводчиком. 1-го числа ми поїхали в бой, і нас накрило градами. І в цей момент Коля якби загинув, командир отримав поранення. Він знав свою роботу, відповідально відносився до всіх оцих моментів, які повинен виконувати він. То я маю кращого не було в мене. Цей трагічний бій стався на Донеччині, розповідає заступник командира танкової роти Сергій Мандрик. Село, да, велика новосілка. Так, там ворог засів, хлопці питаються, щупають слабі місця. Ну, враг коварен, тому огризається. Герой тот, хто вже взяв оружие. До мобілізації Микола Обревко працював при Дещанському лісництві Свейського лісгоспу. Лісничий Олександр Меченко говорить, що в Миколи залишилась дружина та син. Він з Буринського району закінчив, там в школі вчився, та тоді вчився в Конотопії, в технікумі. Там, видно, познайомився з своєю дружиною. Півтори роки він у нас пропрацював, перейшов у Зямпільського агролісгоспу,
прийшов до нас на роботу працювати лісорубом. Працівник був відмінний, можна так сказати. Нарікань ніяких не було, виконував свої обов'язки сумлінно. Ямпільчани проважали загиблого військового, стоячи на колінах. Поховали Миколу Обревка на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Суспільне новини. Сумщина. Машина для дистанційного розмінування МВ-10. За кілька хвилин вона працюватиме на одному з полів Тростянеччини в селі Білка. Навесні минулого року неподалік стояли російські колони. Їх знищили українські захисники. Та через те, що відбувся розліт ворожих снарядів, територію потрібно обстежити, говорить речник обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Спецтехніка для дистанційного розмінування на Сумщині з'явилася кілька днів тому. І, за словами рятувальника, значно пришвидшує роботу саперів. Якщо проводити аналогію, саме на цьому місці продовж 3 місяців працювали відповідні піротехніки. Їм вдалося за цей час розмінувати і очистити територію площу в 4 гектари. Так ось робота цієї машини продовж 2 днів охопила майже 1 гектар. Раніше розміновували вручну, і для нас важливі були, так би мовити, ідеальні умови, щоб нічого не було ні зарошим і щоб земля не була замерзшою. Якщо ви побачите на це поле, ну тут все зароше. Для того, аби проводити роботи, треба було проводити їх дуже делікатно, все скошувати. Ну, в прямому сенсі цього слова сідати на коліна і все прощупувати. Машина важить 21 тонну. В її основі ланцюговий інструмент, під дією якого спрацьовують протипіхотні та протитанкові міни. Після цього територію обстежує сапер з металошукачем. Ми проходимо то, що машина, коли розміновує, вона викидає вибухонебезпечні предмети на поверхню. І ми йдемо, щоб оператору робимо безпечний прохід оператору. Травмуватися або загинути піротехніку при розмінуванні у такий спосіб майже неможливо, запевняє Олег Стрілка, бо сапер керує механізмом за допомогою пульта на відстані до кілометра. Все залежить від перешкод, наприклад, як телевежі, високовольтні стовби. Чим їх менше, тим кращий сигнал і на більшу відстань воно бере. Аби керувати машиною, Євген Байдик навчався 1,5 місяці за кордоном. Механізм, говорить, в управлінні нескладний. Є 2 джойстики. Один відповідає за поворот, за рух, другий відповідає за підйом-опускання агрегату. Обороти валу одного, другого, круїз-контроль, обороти двигуна. Ну і, в принципі, старт-стоп. Машина проїжджає територію, яка може бути небезпечною, та перемішує те, що є під ґрунтом на глибині до 50 сантиметрів. Якщо вона натрапить на міну або інший вибухонебезпечний предмет, він буде знищений, говорить начальник мінно-пошукових робіт Олександр Ковальчук. За всіми класифікаціями та технічними характеристиками ТРАЛ витримує противотанкову міну. Максимум, що з ним случиться, це відбивається ціпки на механічному цілі, що перебувають землю. Ми їх зразу після цього, як територія навколо машини обстежується для шляхів підходу механіків, ціпки замінюються і машина далі може працювати. Техніку для дистанційного розмінування допомогли закупити у Хорватії міжнародні партнери. За словами Олега Стрілки, для Сумщини виділили 2 машини дистанційного розмінування – МВ-10 та МВ-4. Про результати роботи цієї техніки рятувальник обіцяв розповісти пізніше. Ми, само собою, хочемо, щоб було її більше. Такої техніки мало не може бути, тому що в нас є 5-кілометрова зона, 20-кілометрова зона. Чудово знаємо, що вона постійно обстрілюється, в нас доступ до неї обмежений, і коли ми туди дійдемо, там дійсно все буде всіяне вибухонебезпечними предметами. Загалом, повідомив Олег Стрілка, на Сумщині піротехніки за період повномасштабної війни обстежили 1 300 000 гектарів і знищили більше 8,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі 20 авіаційних бомб. Діана Крахматова, Андрій Кравченков. Суспільне новини. Сумщина. Клумбу на занедбаній ділянці неподалік свого будинку облаштувала сумчанка Наталія Куліжнікова. Жінка каже, побачивши розкопане місце, пригадала перші дні війни у Сумах і вирішила посадити клумбу пам'яті захисникам, які загинули під час війни. Починала з нуля, адже ця ділянка була засмічена, тож потрібно було розчистити її від бур'янів, сміття та каміння. Подумала так, що це якась моя часточка подяки нашим захисникам. Тут були бої. Тут були, вони погибли, 5, по-моєму, чоловіків. От. І якби це
подяку для них вирішила це місце облагородити. В нашому училищі працював дуже гарний чоловік, викладач Руслан Мовчан. Він співав, я там диригентом хору, в хорі співав. Дуже така вихована, інтелігентна людина така. Ми дуже жалкуємо, якраз в цей момент він погиб під Низами. Коли я його згадую і знаю, що скільки чоловіків наших загинули, от, ми повинні про них пам'ятати. Така акція – це пам'ять про полеглих захисників України, зазначила пані Олена, яка мешкає на цій вулиці. Коли розпочалася війна, в нас полихало тут, біля церкви. Тут були вириті ями, бо хлопці робили барикади, щоб не пропустити ворога сюди. А потім у цьому році це неочікувано появилася ця клумба. І вона наскільки символічна, це не просто клумба, це клумба в подяку хлопцям, які нас захищали, які хотіли, щоб ворог не прийшов, щоб ми уцілили. За клумбою Наталія Куліжнікова доглядає перший рік. Я гуляю з собачкою, і оце утром і вечором, і заодно щось зроблю. І я так потихеньку стала трошки, тут, звісно, багато було всякого мусору, повиносила, скопала. Потім узнали ж мешканці цього дому, значить, жіночка, навіть не знаю, як її звуть, з маленьким хлопчиком побачила, що тут таскаю воду, щоб поливати. Каже, а я вам буду приносити. Квіти для клумби пані Наталія підбирає за періодом квітування. Тут є різні сорти, які цвістимуть з ранньої весни до пізньої осені. Насінням діляться родичі, знайомі та небайдужі сумчани, розповіла Наталія Вікторівна. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Сергій Коваль, Суспільне, новини Суми. Понад 600 днів, а якщо бути точними, то 622 дні не приймав стадіон ювілейний матчі професійної футбольної ліги. І ось великий футбол повертається у місто Суми. 6 серпня на стадіоні ювілейний зустрілись сумська Вікторія та запорізький Металург. Після виконання гімна та хвилини мовчання за загиблими на російсько-українській війні, перший удар по м'ячу зробив колишній виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу Суми Олександр Бондаренко. Олександр після початку повномасштабної агресії пішов захищати Україну і на фронті отримав поранення. Говорить, футбол – повернення в мирне життя. Для мене це, перш за все, це ностальгія за футболом. Трошки згадав, трошки наповнив для себе. Тобто, мені сподобалось. Дякую за це запрошення від футбольного клубу «Вікторія». Пані Марина вперше прийшла на матч «Вікторії». До цього вона розробляла логотип сумського футбольного клубу, тож прийшла подивитись на гру команди, для якої працювала вона та її колеги. Зазвичай дуже спокійна людина, але завдяки хлопцям я вже так вийшла із зони комфорту, нервуюся, вболіваю. Це такі позитивні емоції. Зараз поки що 1-1, але я бажаю нашій команді ще забити переможний гол і виграти на крилах перемоги. До цього сумчани у матчі забили першими. Наприкінці першого тайму відзначився гравець Вікторії Денис Далінський. Після виконання штрафного м'яч спочатку влучив у поперечину, а на добиванні Денис виявився першим. У другому таймі Сулейман Сейдханілов відновив рівновагу. І хоча під кінець матчу сумчани мали можливості забити у ворота запоріжців, плани пані Марини у життя так і не втілились. Гра завершилась з рахунком 1-1. Тренер «Металурга» Володимир Микитін на післяматчеву прес-конференцію не прийшов, а Анатолій Безсмертний про гру сказав наступне. Ми цю гру могли як виграти, ми цю гру могли як програти, але зіграли в нічию. Хоч, на мій погляд, не умаляє достоїнств суперника. Я думаю, що у нас моментів для воріт було більше і нас підвела реалізація. Вікторія має після двох матчів 2 очки. Наступний матч сумчани проведуть на виїзді. 11 серпня на Вікторію чекає кремінчуцький «Кремінь». Олександр Качанов, Євген Абрасимов. Суспільне новини Суми.